Росія поширює інформацію, нібито Польща здійснила акт агресії щодо Росії та Угорщини, вчинивши теракт на нафтопроводі «Дружба». Витік на одній із двох ниток західної ділянки трубопроводу «Дружба» виявили ввечері 11 жовтня. Утім, причини витоку і причетність до цього Польщі чи України, чи будь-кого ще, наразі не доведена. Пропагандисти ж відразу пов'язали між собою два непов'язані факти – виявлення витоку на території Польщі та вину Польщі у пошкодженні нафтопроводу. Один із пропагандистських телеграм-каналів поширив фотофейк, нібито президент України Володимир Зеленський записує звернення до українців у студії, а фонові зображення місць накладають уже після. Фото з посту було зроблене ще у червні, коли Зеленський записував голографічне звернення до підприємців технологічних компаній. Відповідне фото можна побачити, зокрема, у видання «The Times». Ще російська пропаганда поширює фейк, мовляв, СБУ заборонила українцям 11 жовтня публікувати фото та відео з місць прильотів, тому у ЗМІ була інформація лише про роботу протиповітряної оборони. В Україні діє загальне правило рекомендація не публікувати фото і відео з місць ракетних ударів, аби ворог не зміг коригувати вогонь. Утім, СБУ напряму не забороняла українцям публікувати інформацію про ракетні удари. 10 жовтня Росія здійснила майже безпрецедентну ракетну атаку по території України. Наступного дня, 11 жовтня, атака повторилася, але в менших масштабах. Через це сили протиповітряної оборони змогли краще її відбити. Отже, у таких повідомленнях російські пропагандисти маніпулюють. Повідомлень про ракетні атаки, роботу ППО та прильоти стає менше не через контроль СБУ, а через зменшення інтенсивності атак.